Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Вікторія Бондар, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про такі теми. Від 15 до 25 тисяч гривень щомісяця витрачають з бюджету Хмельницького на утилізацію небезпечних відходів. Всеукраїнський марафон «Вікіпедія-2019» відбувся у Хмельницькій міській центральній бібліотеці. Вистава «Свято онлайн» відбулась у Хмельницькому музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. Від 15 до 25 тисяч гривень щомісяця витрачають з бюджету Хмельницького на утилізацію небезпечних відходів, таких як батарейки та енергозберігаючі лампи. Вартість залежить від кількості відходів, які зібрали від населення, розповідає юрисконсульт Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Євгенія Смолієнко. Що роблять з відходами після того, як їх залишають у екобусі, дізнавалася Леся Боровець. Тричі на тиждень екобус збирає відходи у різних мікрорайонах міста згідно з графіком. Хмельничанка Марина здає використані батарейки з дитячих іграшок. Побачила щойно і одразу згадала, що є, бо ми збираємо, ми знаємо, що це шкідливо. У нас вдома є ціла коробочка, ми збираємо для такого випадку. Ну, не завжди просто виходить взяти з собою її і застати десь. Ми за те, що в природі дійсно не було цього шкідливого, бо ми знаємо про цей шкідливий вплив. Було б дуже круто, якби ще нас дійсно було більше сортування взагалі сміття. Тобто повинно вдосконалюватися в цьому плані, бо це для наших дітей в першу чергу. Юрист-консульт комунального підприємства «Спецкомунтранс» Євгенія Смолієнко каже, програму започаткували, аби уникнути подальшого потрапляння небезпечних відходів на міське сміттєзвалище. Передбачається програма збір небезпечних відходів, які люди акумулюють у себе, тобто відпрацьовані лампочки, фільтри, прострочені медикаменти, батарейки, ртутні термометри. Уклали договір з спеціалізованою організацією, яка має ліцензію на у сфері поводження з небезпечними відходами, яка має ліцензований склад на території міста Хмельницького, куди безпосередньо ці відходи здаються, перевозяться нами. Далі вони, в свою чергу, також уклали договір з утилізаторами, які безпосередньо займаються утилізацією. Хмельницький екобус відвозить зібрані від населення небезпечні відходи до директора Подільського деревообробного комбінату. За словами директора комбінату Сергія Коломійчука, він здає в оренду склад площею 144 квадратних метра столичному підприємству «Укрекопромпроект». Приїжджають вони по мірі наповнення складу, ну, як правило, це раз в два тижні, раз в три неділі. Після кожного приймання від підприємства «Спецкомунтранс» вантажу, скажімо так, ми його обліковуємо, я передаю їм, і вони вже, скажімо так, і вони бачать по кількості, і я бачу по загрузці складу. Зразу, як ми бачимо, що у нас площі залишається мало, на які можна поставити, сигналізуємо їм, вони присилають машину, відправляємо туди. На переробку я знаю, що десь в Київську область. Протягом дня ми намагалися зв'язатися з керівником київського підприємства «Укрекопромпроект» телефоном, щоб дізнатися подальшу долю небезпечних відходів. Проте номери не відповідали. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Леся Борвець, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини «Поділляцентр». За словами юрисконсульта «Спецкомунтранс» Євгенії Смолієнко, станом на 1 січня екобус прийняв від хмельничан 1540 кілограмів відпрацьованих батарейок, 187 кілограмів медикаментів та 451 ртутний термометр. У Славутському, Дунаєвецькому та Кам'янець-Подільському районах перевищені епідеміологічні показники захворюваності на грип та ГРВІ. Про це повідомляє лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер. За останніми даними, станом на 27 січня кількість хворих в області становить 7 394 особи. Лариса Калінер додає, 60% хворих – діти. У порівнянні із минулим тижнем показники зросли на 12%. Кількість хворих дорослих зменшилась на 4%. Нагадаю, у Славуті призупинене навчання у загальноосвітніх закладах міста на 2 тижні. Про це повідомив міський голова Славути Василь Сидор. Причина – перевищений поріг захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції. За його словами, через тиждень проаналізують динаміку захворюваності. Якщо вона йде на спад, то навчання у школах відновлять.
Судом виправдано 55-річного полковника у відставці, котрого підозрювали у державній зраді. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Колишнього військовослужбовця виправдали за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада. Санкції статті передбачають позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. У вересні 2018 року військового колишнього виникла необхідність провідати маму, яка проживає на території Краснодарського краю Російської Федерації. Прибувши до міста, де проживає мати, чоловік по телефону отримав запрошення від невстановленого співробітника Федеральної служби безпеки Російської Федерації прибути для проведення бесіди. За словами Алли Плінської, колишній військовослужбовець отримав завдання для проведення підривної діяльності на території України. Також він запевнив співробітника Федеральної служби безпеки Російської Федерації про нерозголошення таємниці. Повернення на територію України полковник запасу повідомив про свою зустріч з працівником ФСБ правоохоронні органи України. Відповідності до вимог Кримінального кодексу України, враховуючи те, що чоловік не вчинив жодних дій на виконання прохання або ж завдання працівника ФСБ, звільнив військового від покарання. Всеукраїнський марафон «Я пишу у Вікіпедію-2019» відбувся сьогодні у Хмельницькій міській центральній бібліотеці. За словами завідувачки сектору електронних ресурсів бібліотеки Валентини Міхалевської, захід приурочили до святкування 15-ї річниці з нагоди написання першої статті в україномовну Вікіпедію. Про що писали хмельничани, дізнавалась Олександра Карпунець. Хмельничанка Наталія Бондар участь у вікімарафоні бере вперше. Дівчина розповідає, статтю до онлайн-енциклопедії писала про подільську поетесу Надію Вітвіцьку. Про її творчість, її збірки, вірші. Її не було в Вікіпедії. Ми шукали людей, яких ще немає в Вікіпедії. Можливо, буде корисно для когось. За словами завідувачки сектору електронних ресурсів Хмельницької міської центральної бібліотеки Валентини Міхалевської, сьогодні до написання статей у Всесвітню енциклопедію міг долучитися кожен бажаючий. Учасниками заходу може стати будь-хто, хто бажає долучитися до створення нових статей. Сьогодні до нас завітали як працівники бібліотек, так і користувачі, які до того не були знайомі з Вікіпедії, але побачили анонси у Фейсбуці чи на телебаченні. Всеукраїнський марафон «Я пишу у Вікіпедію» в обласному центрі проводиться вже втретє. Координатор проекту Аліна Возна каже, для написання статті необхідно дотримуватись певних вимог. Є певні технічні вимоги до написання статей у Вікіпедії. Стаття має бути унікальна, стаття має бути написана людиною особисто, так? Вона має мати енциклопедичний стиль написання. Людина має користуватися джерелами, офіційними джерелами для того, щоб написати цю статтю. За словами організаторів, марафон триватиме 5 днів. Олександра Карпунець, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Свято онлайн з такою назвою показали розраховану на підлітків виставу в Хмельницькому музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. За словами авторки п'єси Марини Бортник, п'єса показує віртуальну реальність та її вплив на життя старших школярів та студентів. Живе наповну. В неї від них залежність. Ти її захищаєш? Це фрагмент вистави «Свято онлайн». Автором п'єси є хмельничанка Марія Бортник. Каже, спеціально її писала, аби висвітлити проблему інтернет-залежності. Взагалі, це вистава, на постановку якої я виграла грант президента України для молодих діячів театрального мистецтва. Вистава піднімає важливі питання проблем підлітків, питання соціальних мереж в інтернеті. Дуже важливе зараз таке актуальне створення груп у цих соціальних мережах, які спонукають дітей, підлітків до самогубства. Марина Бортник говорить, що жанр вистави – інтернет-екшн. Думки після перегляду вистави трішки розділились. Підліткам вона сподобалась. Були там, наприклад, мої учні, навіть 6 клас, вони казали, класно, те, що в нас відбувається, це про нас. Старші люди казали, що вистава перевернула їхній світогляд. В
Вистава потужна, вистава психологічна, вистава терапевтична. Я можу підібрати ще багато слів, дійсно, тому що річ неймовірно актуальна на сьогоднішній день. Якщо говорити про вікову категорію, якій би особисто я рекомендувала перегляд, скоріше всього, це старші підлітки, це діти від 15 років, діти старшого шкільного віку. Практичний психолог Тетяна Лопушинська каже, підліткам на перегляд вистави рекомендує приходити з батьками. Якщо говорити про категорію батьків, то безумовно всім батьків від нуля дитини, місяців і далі, поки дитина ще є дитиною. Чому так? Тому що дана вистава пропонує нам не тільки точку зору дорослої людини, а точку зору дитини. Вікторія Бондар, Олександра Наумова, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Перше місце посіла команда Хмельницької області на відкритому всеукраїнському турнірі з боксу пам'яті Євгена Кужельного в Хмельницькому. Срібними призерами стали вінничани, бронзовими – команда Молдови. Президент обласної федерації боксу Андрій Чумаков повідомив, п'ятеро боксерів Хмельниччини стали чемпіонами в своїх вікових та вагових категоріях. Один із них – Денис Кулеша – виконав норматив майстра спорту України. В нас 4 золота у хлопців і 1 золото у дівчат. Золото вибороли боксери Кулеша 69 кілограм, Гордійчук 75 кілограм, Драч 91 кілограм і Білінський плюс 91 кілограм. Норматив майстра спорту виконав Кулеша в вазі 69 кілограм. Це Хмельницький авангард. Паралельно з українським турніром Кужельного в Хмельницькому проводили чемпіонат області з боксу серед юнаків, юніорів та жінок. За словами президента обласної федерації боксу, такі змагання – ще одна перевірка сил спортсменів перед чемпіонатами України. Серед жінок це, скажімо так, спроба провести ще по одному, по два поєдинку перед чемпіонатом України, який відбудеться 1-7 лютого в Харкові. Серед юнаків це перший етап відбору на зональний чемпіонат України, який пройде також в Хмельницькому 5-7 квітня. Ну і серед юніорів вже команда на чемпіонат України відібрана і просто продивитися готовність хлопців і виправити помилки. Перший у цьому році чемпіонат області з теквондо відбувся у Хмельницькому. Участь у змаганнях взяли понад 200 спортсменів. Оцінювали їх судді із Вінниці, Житомира, Рівного та Івано-Франківська. Про те, як відбувалися змагання, розповість Леся Боровець. У Хмельницькому відбувся перший чемпіонат області з теквондо ВТ. Участь у ньому взяли 230 спортсменів всіх вікових груп. 16-річний Олег Мамотов займається тхеквондо 6 років. Він неодноразовий чемпіон та призер Кубків Європи та світу. Каже, цього разу не тільки брав участь у змаганнях, але й був суддею. Сьогоднішні змагання показують, що дані діти йдуть на високому рівні. Мені подобаються ці змагання саме для їхньої організації і приємний колектив суддів. Мені довелося їх судити і брати участь. Софія Сікорська 5 років у спорті. У свої 15 побувала на 6 чемпіонатах України, 5 етапах Кубку світу та має срібло Кубку Європи. Зараз готується до чемпіонату Європи. Найближчим часом ми готуємося вже на Туреччину. В Туреччині будуть проводити змагання класу G2. Це буде відбір. Ліцензія буде видаватися на чемпіонат Європи. Президент Хмельницької обласної федерації з тхеквондо Сергій Пісоцький каже, за результатами цих змагань будуть визначені претенденти на чемпіонати України, що відбудеться у березні у Харкові. В березні місяці буде в Харкові чемпіонат України. Якраз це є в нас відбір і формування збірної команди області на ці старт. По результатам цього чемпіонату сформуємо збірну команду області на чемпіонат України. За його словами, спортсмени активно готуються до змагань у Туреччині, які дадуть можливість потрапити до чемпіонату Європи. Це четверте президентські ігри, турнір серії G, етап Кубку світу, де будуть розігруватись ліцензії на чемпіонати Європи. Дуже відповідальний старт. Більше 2000 учасників з усього світу. Оцінювали спортсменів судді з Вінниці, Рівного, Івано-Франківська та Житомира. Головний суддя обласного чемпіонату Сергій Потапчук приїхав з Кам'янця-Подільського. Каже, у тхеквондо є певні критерії відбору. Нарахування балів ведеться за допомогою електронних систем ДОІДО, які, скажімо так, під час поєдинку спортсмен заробляє бали
певної сили. По результатах трьох раундів визначається переможець. Керівник відокремленого підрозділу Федерації тхеквондо України Хмельницької області Сергій Чайка разом з колегами з Кам'янця-Подільського привезли на чемпіонат області 70 спортсменів. За його словами, рівень учасників змагань з Хмельниччини високий. Кожен двобій, який тут проходить, в дуже запеклій боротьбі. І, до речі, цей чемпіонат області – це перший чемпіонат області в такому форматі, коли проходять серед усіх вікових категорій. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр. Перше командне місце в цих змаганнях посіли спортсмени обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. На другому місці – Хмельницька дитячо-юнацька спортивна школа номер 3. На третьому місці – команда Чемеровецької спортивної школи. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось!